В чому відмінність пароізоляційної плівки і мембрани? Що краще використати для підшивки утеплювача горичного перекриття по дерев'яних балках? Різниця колосальна. Просто колосальна. Тому що пароізоляція – це матеріал, котрий не повинен пропускати вологу в парообразному стані. Пару. Все. Розумієте? А високодифузійна мембрана, вона тому таки зветься. Високодифузійна. Тобто висока ступінь дифузії. Там 500-700 грам з метра квадратного за годину вона може пропускати. Це потрібно для того, що в будівництві неможливо зробити герметичну конструкцію. Мало того, якщо ми візьмемо утеплювач, це 90-95% повітря, в котрому є волога, і вона може конденсуватися при пониженні температур. Тобто волога все одно там з'явиться, бо вона там є одразу. Ви закладаєте утеплювач вже з вологою. Тому вважається так, що легше вологу виводити, коли вона в парообразному стані. Коли вона сконденсувалася, вивести її доволі важко. Тому при формуванні системи, коли ми робимо утеплювач, тим паче, якщо утеплювач синтетичний, тобто немає капілярної активності, то в такому випадку пароізоляція, плівка, котра відсікає доступ пари, додаткової пари до утеплювача, і зверху високодифузійна мембрана. Це для того, коли буде сонечко, буде підвищуватися температура, волога з рідини, бо вона тут сконденсувалася вночі, а в день, розігріваючись, вона поступово виходить. Мало того, на сьогоднішній день мало хто приділяє увагу тому, що будівельні конструкції потребують прогрівання. Тому тепловитрати, вони рахуються як корисні і некорисні. Так, ви вибачаєте ж теж себе грієте. Ви ж себе ж не повністю ж закутуєте взимку. Тому що з тим, що ми втрачаємо енергію, ми також віддаємо пару, а це рух корисних речовин, да, і так далі, тому подібне. Так от, в будівництві, хочемо ми цього чи не хочемо, от саме додатковий прогрів утеплювача дозволяє нам легше переводити вологу в парообразний стан і виводити через вентиляцію. Тобто, щоб утеплювач залишався якомога більш сухий. Тому ми використовуємо з сторони парціального тиску пароізоляція, а за сторони вентиляції, в даному випадку горище вентилюється, високодифузійна мембрана.